унікальний світ абстрактної пластики. У Львові презентували виставку скульптур Михайла Дзиндри. На експозицію виставили лише двадцятку відібраних творів митця. Бо усі роботи, а їх майже тисяча, знаходяться у музеї в Брюховичах. Михайло Дзиндра – знаний скульптор не лише на теренах України, а й за кордоном. Працював у Словаччині, а згодом і у Німеччині. За 7 років перебування в цій країні він створив 70 тематичних скульптур. Втім, згодом переїхав до Америки і почав працювати у стилі абстракціонізму. Кожна робота має своє значення, розповідає дружина митця. Каже, відвідувачі, коли дивляться на них, повинні використовувати свою фантазію і роздумувати. Додам, оглянути виставку можна впродовж місяця у музеї Пінзеля. Звичайно, всі лишилися там, в Брюховичах. Просто то малесенька така пилинка з тих всіх скульптур, що тут є. Звичайно, я щаслива, що нагадують, що допомагають організувати виставку, що хоч ще раз показують, що є такий скульптор. Оця наша виставка швидше покликана на те, щоб представити роботи пана Михайла глядачеві, які їх ніколи не бачив, щоб він побачив їх, щоб він їх пробував вникнути в ці образи, створені ним, щоб відкрив для себе світ Дзиндри от його очима.